Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з'ясуємо, як правильно розрізняти слова «відноситися», «ставитися», «стосуватися», «належати». Однією з причин сплутування є те, що в російській мові нашій групі слів відповідає тільки одне – «относіться». Спробуємо розглянути значення кожного. Слово «відноситися» має кілька значень. Перше – переміщуватися. Голос відноситься вгори. Або ж перебувати у певній відповідності з чим-небудь. У математиці слово «відноситися» виражає зв'язок між членами пропорції. А відноситься до Б, як це до Д. Коли ж йдеться про належність до певної групи, розряду, категорії, вживаємо слово «належати». Оксана належить до товариства шанувальників слова. Словом «стосуватися» передаємо значення стосунку або ж відношення до чогось або кого-небудь. Наприклад, це оголошення стосується усіх, а не відноситься до всіх. Коли ж йдеться про поводження з кимось або ж висловлення думки про когось або про щось, вживаємо слово «ставитися». Батьки добре ставляться до моїх друзів. Проте найчастіше помилково слово «відноситися» мовці вживають у значенні «ставитися». Тому правильним буде: Олег сумлінно ставиться до своїх обов'язків, а не відноситься. Будь ласка, запам'ятайте, в українській мові слово «відноситися» має значення «переміщуватися» або «перебувати у певній відповідності з чим-небудь». В інших випадках необхідно вживати слова «стосуватися», «належати» або ж «ставитися». І не забувайте, кожна людина робить помилки, проте виправляє лише мудра.